маленький. Мої твої казку розповісти. Не велику якусь. О, одеяло. На одеяло. Да-да-да. І шарфи. То есть, правильно она сказала, тугая повязка. Все, что мне надо было услышать. Все, следующий вопрос. Куда ты с собой? Ой, жопа. Личная безопасность. Вот. Мы подходим, осматриваем местность. А індекс маси тіла який? Бере, витягує звідти ось цей інший елемент, і в нього знову починається кровотеча, і тут людина втрачає свідомість, і так далі. Якщо мене кров не зупиниться. Ми пишемо справжні писанки. Сьогодні я вам принесла справжні традиційні чернігівські писанки. Просто витерлась гарно потім. Звичайно.